Доброго дня, пане голово, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення щодо соціального захисту населення в територіальній громаді. Хотілося б коротко зупинитися в основному на тих фінансових допомогах, які здійснюються в рамках реалізації соціального захисту в нашій територіальній громаді. Слід сказати, що в основному ми надаємо одноразові допомоги жителям, які звертаються з проблемними питаннями. Це в основному так. 204 жителям була надана одноразова грошова допомога на лікування в рамках виконання програми соціального захисту населення територіальної громади на суму 440 тисяч 500 гривень. Була надана грошова допомога жителям похилого віку, тобто громадянам 95 і більше років. Таких жителів в нашій територіальній громаді нараховується 6, і ми надали матеріальну допомогу в розмірі 18 тисяч гривень. Також здійснюється допомога особам, які з інвалідністю першої і другої. Це в основному на відшкодування пільг житлово-комунальних послуг. Таких коштів було профінансовано на суму 152 тисячі 37 гривень 35 копійок. Також була надана одноразова адресна грошова допомога на відшкодування витрат на тверде паливо. Вона йде рішенням сесії, такої допомоги було надано трьом жителям, відповідно до їхніх заяв і звернень. Також здійснюється підтримка учасників АТО, членів їх сімей, учасників Революції Гідності. Самим громадянам, членам сімей загиблих учасників АТО профінансовано одноразову матеріальну допомогу, яка є щомісячною в розмірі 1 000 гривень на суму 42 тисячі гривень. Також цим членам сімей була надана матеріальна допомога до Великодня, до Дня матері на суму 32 тисячі гривень. Це йдеться в розмірі 5 тисяч до Великодня і 5 тисяч до Дня матері і 1000 до Великодня. Також була надана матеріальна допомога учасникам АТО до річниці їх загибелі на суму 20 тисяч гривень. Також здійснюється допомога матерям та сім'ям, яких виховуються діти з інвалідністю. Було надано такої допомоги в розмірі 600 гривень 57 батькам. Також відділом проводиться зараз, нам передані певні повноваження управління соціального захисту. Це у цій робота здійснюється по відшкодуванню виплат за соціальний догляд. Тобто це по доглядах особам 80 років, інвалідів. Так звані кошти, ми провели монітор, у нас таких отримувачів є 587 чоловік. Ці кошти виплачуються в термін відповідно до чинного законодавства. Також відділом здійснюється щоденний прийом громадян, де людям надається різноманітні консультації щодо питання надання послуг з компенсації пільг і різних соціальних виплат. Також відділом проводиться написання актів стежень матеріально-побутових умов, щоб люди мали можливість оформити ці всі пільги і соціальні виплати. Це якби коротко так, більше детально. Дякую, Степан. Дякую. Насправді дуже непроста робота. Раніше це було в районній державній адміністрації, зараз це лягло на громаду і навантаження величезне на відділ, і люди приходять, ви знаєте, своїми проблемами, і категорії людей дуже вразливі і дуже непросто там людям працювати. Є проблеми також взаємодії із районом Калузьким, не все ще там відлагоджено. Але розумієте, коли люди приходять, не отримали ще допомоги з якихось причин, їх не хвилює, хто там винен, там район чи не район. Вони приходять сюди і претензії до цих людей. Степан це відчуває і весь відділ. Я їм можу поспівчувати тут, але чим можемо, тим ми допомагаємо. Пробуємо регулювати на рівні керівництва районної громади. Щось вдається, щось не вдається, але я хочу відмітити, що відділ працює і попри таку непросту роботу, все ж таки кількість скарги зменшується, та я бачу це по собі, там менше людей вже приходить до міського голови, а більше питань врегульовується на рівні відділу. Тому за роботу дякую. Чи є запитання у членів виконкому? Немає. Зауваження, пропозиції до проєкту рішення, інформацію беремо до уваги. Шановні колеги, тоді хто за такий проєкт рішення, прошу голосувати. Прошу пустити. Проти, утрималось одноголосно. Дякую. Дякую.